зовут? Паш. Валя. Вот как почувствовать красу на доках, а? Я не знаю. Знаешь? Ні. Тоді скажи мені, яка ти? Лежиш біля мене збоку, поряд з розплетою косою. Ну, от я зараз перед тобою. Можеш доторкнутися своїми руками по плечам, сказати красиво. Сховатись хочу, де не видно наші болі. Будеш і ти, забери мене з собою. Поціною тихою струною розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, про зраду розкажи після таркого вина. Поціною тихою струною розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, про зраду розкажи після таркого вина. Люблю холодні води у підніжжях чистих гір, і коли вся природа знає сенс цих почуттів. Я люблю бистрі ріки, що несуть життя, ти зі мною будь навіки. Зайшла сьогодні ці документи в твоїх речах. Забудь. Які документи? Тебе звинувачують у крадіжці та шантажі. Це не моє, Олюш. Юва, це жарт? Ти віриш йому? Це підстава. Але як? Це Назар. Ну, Литво! Ви розговорили? Ладно, скажи правду! Розговорили! Олюш, я б ніколи тебе... Олюш, я тебе люблю! Чуєш?